Стати трактористом, машиністом сільськогосподарського виробництва, здобути професію електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування, слюсара чи бармена. Усім цим спеціальностям навчають у Мукачівському професійному аграрному ліцеї імені Михайла Данканича. Кожного року ми проводимо День відкритих дверей для того, щоб випускники шкіл нашої області могли ознайомитись з професіями на майбутнє і вибрати собі такі професії, які їм до душі. Ми запрошували сьогодні випускників 9 класу міста Мукачево і Мукачівського району. З метою ознайомлення майбутніх абітурієнтів з доступними виробничими спеціальностями та перевагами навчання у ліцеї провели День відкритих дверей. Учні можуть здобути слідуючі професії – тракторист, електрик, автослюсар, водій, офіціант-бармен. Дуже затребовані, не вистачає робочих рук, особливо трактористів. І зарплата нормальна. Профільні спеціалісти розповіли хлопцям та дівчатам про доступні професії, їх затребуваність на ринку праці, зорієнтували про можливості подальшого працевлаштування та розміри заробітних плат. Оскільки на сьогоднішній день професія офіціант-бармена найзатребованіша, сфера ресторанного господарства розвивається стрімко, модернізується. Але для того, щоб добре заробляти, правильно працювати, повинні пройти хорошу кваліфікацію. І тому ми вас навчимо, що таке електронне, що таке динамію, як правильно спілкуватися, як виконувати підготовку заводу обслуговування, як працювати з системою комп'ютерних ознаків, постмінар. Тобто це все, що вам потрібно буде в подальшому для нашої роботи. Навчальний заклад має відповідну матеріально-технічну базу, нову техніку та сучасне обладнання для надання якісних освітніх послуг. Крім того, співпрацюють з підприємцями на території Мукачівського району, тому студенти мають можливість проходити виробниче стажування з подальшою можливістю працевлаштування. Ми вже, починаючи з першого курсу, починаємо, так би мовити, думати про працевлаштування випускників нашого ліцею. От вже перший курс, другий курс, третій курс. Ми були на екскурсії. Після цього, значить, група наших учнів прийшла відповідне тестування і запрошення для проходження виробничої практики. Це дуже добре, я рахую, тому що вони починають з самого початку вникати в свою професію, значить, починають з самих простих, самих азів. Значить, ну і так зароджується нове покоління робітників, свідомих, активних і так далі. Надіємося на подальшу співпрацю з ними. На захід запросили випускників 9 класів Мукачівської міської територіальної громади, аби учні мали можливість ознайомитися з доступними спеціальностями. Привели своїх дітей, учнів 9 класу, щоб вони ознайомилися, які є професії. Якраз по завершенню навчального року, адже вони випускаються, такі заходи потрібні, ознайомлюючи. Треба важливо знати, які в місті є ліцеї, коледжі, тому що ми йдемо до профільної освіти. З задоволенням вони відвідують такі заходи, знайомляться і своїми друзями зустрічаються. І багато цікавого дізнаються про різні професії. Школярі охоче відвідують такі заходи, адже вони дають можливість ґрунтовніше підійти до вибору майбутньої професії. На мою думку, це дуже важливі заходи, тому що це дає зрозуміти, наскільки це підходить для тебе це та інше училище, наскільки тобі цікаво той факультет, чи підходить він тобі. І це досить цікаво, в принципі. Такі заходи дуже важливі для учнів, і це не перший захід з нашої школи. Сьогодні ми, зокрема, у 31-й бурсі, і це дуже хороша можливість зрозуміти, чи підходить тобі саме ця професія. Аби вступити до Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича, потрібні наступні документи. Для того, щоб вступити в наш навчальний заклад, потрібно зібрати пакет документів. Це оригінал про освіту, копії ідентифікаційного коду і паспорта, фотографії, медична, як всюди, практично одинаково. Майже 500 зараз добувають, а на наступний рік 210 план набору. Здобувши професію в даному закладі освіти, випускники отримують диплом кваліфікованого робітника, який як ніколи потрібний для відбудови нашої країни.